Доброго дня, шановні колеги. Зараз ми почнемо воркшоп для представників регіональних ЗМІ, як правильно писати про вибори. Цей захід – частина мотиваційно-просвітницької медійної кампанії «Слободинки йдуть на вибори», що реалізує громадянська організація «Слобідський край» за підтримки проєкту «Медійна програма в Україні», яка фінансується Агентством США з міжнародного розвитку і виконується міжнародною організацією «Інтерньюз». З нами сьогодні експерти громадянської мережі «Опора». Це Катерина і Юрій. Будь ласка, починаємо. А говорити ми будемо про законодавчу базу, як освітлювати вибори зимою, трошки поговоримо про відкриті дані і взагалі, що таке відкриті дані загалом, що таке парламентські відкриті дані і як ми можемо використовувати відкриті дані, якщо ми пишемо про вибори. Конституція України. Я завжди з собою її беру, тому що бувають деякі ситуації, в яких доводиться доводити довтової свою правоту. І коли мені якісь чиновники там посилаються на якусь внутрішню інструкцію ВЦСПС 71-го року чи 73-го, я їм кажу, що основний закон у нас Конституція. Конституція – це для держави нашої що? Основний закон. А закон – це що? Закон. Правила життя. Правила життя. Дякую. До чого я їм? Які існують журналістські стандарти щодо висвітлення не тільки виборів, а взагалі висвітлення громадсько-політичного життя в нашій країні, яких ви намагаєтеся дотримуватися своєї діяльності. Представникам засобів масової інформації гарантується безперешкодний доступ на всі публічні заходи, пояснюю, що це дуже важливо. У нас є Державний комітет з телебачення і радіомовлення, але він здійснює контроль за газетами. То якщо ви знали, що цю інформацію визнано недостовірною, але вам її кандидат підсунув і заплатив гроші за угоду, ви публікувалися, все рівно будете вийти. Це є агітацією. А далі це було порушення агітації. За порушення агітації вже є навіть адміністративна відповідальність. Вибори не проходять окуповані території Донбасу і анексованої Криму. Передвиборна агітація – це здійснення будь-якої діяльності з метою спонукання виборців голосувати за або не голосувати за певного кандидата, депутата або партії, суб'єкту виборчого процесу. Агітації є багато форм. Мітинги, збори, концерти, поїздки, політична реклама. Тобто це можуть бути статті, листівки, газети, журнали, все що завгодно. Інтерв'ю те ж саме, якщо це з кандидатом. Відеоролики, фільми, побожна, що завгодно. А хто є тим експертом, який оцінює? Це агітація чи не агітація? Ми проводимо опор, проводимо тренінги для поліцейських. Ми поліцейським кажемо, коли ви складаєте адміністративний протокол, для того, щоб це не була ваша особиста думка, спитайте виборців. Я передаю слово Катерині, в неї буде зараз дуже цікава частина, яку я сам буду слухати з відкритим ротом. Тому що те, що вона розкаже, у нас ще дуже мало людей на цьому є фаховими експертами і спеціалістами. Сьогодні ми з вами ще трошечки поговоримо про таку довгострокову перспективу, власне. А як ми можемо оцінювати, наприклад, ту ж саму діяльність кандидатів, з точки зору так і звичайних громадян, так і журналістів, використовуючи ці самі відкриті дані? Це ті дані, які можна обробити і, власне, використовувати в механізованому технічному форматі. Тобто не те, що ми з вами робимо ручками, рахуємо, а, наприклад, рахуємо в табличці Excel. По-перше, це закон України про доступ до публічної інформації. Він у нас з'явився в Україні, слава Богу, ще у 2011 році. І, власне, ви з ним більше стикалися, наприклад, у питаннях, скажімо так, запитів чи звернень. Завантажити, написати будь-яку аналітику, чи то про діяльність депутатів. Тож ми заходимо на цей сайт. Тобто ми бачимо, що інформація сьогоднішня актуальна. Тобто ми там десь собі не беремо невигадану інформацію, можемо її завантажити прямо зараз. Тобто знайдіть в цьому тексті маніпуляцію. Одна група в нас отримує один текст, інша група розповідає, що це. Будь ласочка, давайте хвилиночок,
коментувати. Давайте ми будемо слухати, що в нас була група, в яких був набір даних. Ми пропонуємо, у нас був набір даних по субвенції. В цей набір даних входили мажоритарні депутати. А я хочу подякувати вам, оскільки ви благодарна аудиторія. Ви приїхали не просто для того, щоб побачити один одного, хоча це теж дуже важливо. Ви приїхали для того, щоб отримати нові знання і знання, які будуть вам корисні на практиці. Ви були активними, ви задавали питання. Це для мене, я ще починаю роботи в школі, я розумію, якщо це не питання, значить зацікавлення. Якщо просто сидять, то їм нічого не цікаво, нічого не треба. Тому ми вам аплодуємо і ви підтримуєте нас.